Що такого дупи? Тата, ми в землі ляли давно. Дотримуйте свого слова і залізайте в село. Душевна ваша розмова, варта найкращого слова, бо ж крокує як і слід, за словом діло слід. Ти пан Петрович, дома геть, печати вам за підкрування, за тепле віно, за майданчик. Дякую вам і за газет, куті тарів, тарівня і за кудва малеця, купу не дай, тиня.